Сучасний хід розвитку подій після двох світових воєн у Європі і в світі, він продемонстрував безперспективність, перш за все економічну безперспективність розвитку імперії. Саме тому, зверніть увагу, будь-яка європейська держава наполягає на розвитку толерантності, тобто поважливого ставлення для людей з іншими думками, іншої національності, іншої гендерної орієнтації, іншої сексуальної орієнтації. Тобто все те, що доволі характерно, зверніть увагу, для українців. Толерантність – це одна з наших національних рис, оскільки ми вміємо приймати іншого. Носій імперської ідеології, він не може історично чи історико-культурно, да? Якщо немає такого гена імперського, то точно є такий ментальний код, да? Ментальна структура. Ти не можеш бути носієм імперської ідеології, якщо ти толерантно ставишся до інших. Оскільки росіяни історично, да? Оскільки так складалася їх держава, імперці, тому, звісно, для них є група ворогів. Перш за все, балтійські держави, які були демократичними з самих початків свого становлення як нації держави. Українці, оскільки, зверніть увагу, наша перша засвідчена всім світом в 17 сторіччі держава Гетьманщина, чи Військо-Запорізьке, як вона офіційно називалась, вона була демократичною за визначенням. Да? Там і гетьмана могли знести, і зносили, і вбити, якщо він щось не так робив. Тобто ми нація демократичного кшталту. Звісно, що через це до нас така ненависть на рівні несприйняття.